Приранок. Світла у нас сьогодні нема. Зранку я ще побачила пару паличок зв'язку, але зараз він знов пропав. От я підсвічую собі таким от ліхтарем нашим, бо зовсім темно. І готую нам сніданок на нашій газовій плиці. Хочу приготувати, зараз піджаю трошки ковбаску, покладу туди яйце і зверху посиплю сиром. А це, в принципі, дуже швидко і дуже ситно. Так що буду зараз готувати. Я розбила три яйця. І два в мене трохи розтіклись. Одне вийшло ціленьким. Зараз трошки жовточки підсолю. Отак трохи. І буду викладати сир. Сир я не натирала на терці. Нарізала такими шматочками, тому що не хотіла потім, нема води, нічим її видимити. Тому я просто так от викладу. І він розтане, як розтане. В принципі, я постаралась трошки тонесенько нарізати. Ну, плюс-мінус мене вийшло. От. Супер, тепер це все я накрию кришкою і почекаю, поки воно трошечки приготується. Ух ти, все готово. Зараз я розкладу по тарілочкам і буду снідати. Так виглядає Олега сніданок, так виглядає мій сніданок. Ще в мене з вчора залишився чай в термосі, він, звісно, не гарячий, але заварений, тому я ще знідаю чаю. Поки яєчня трохи остиває, я хочу скласти свій судочок на роботу. Це салат, про який я розповідала, що я добре, що я встигла його зробити. З пекінської капусти, кукурузи, курки, яйця. І ще я туди поклала яблучко. Хотіла зелений огірок, але його не було в магазині, а цей салат він трошки такий. Хотіла чогось ще додати, тому я додала яблуко. Я беру десь 200 грам. От. Це в мене буде такий обід сьогодні. Сьогодні, сказала сьогодні, потім подумала, що не тільки сьогодні. Він в мене ще вчора був і ще завтра буде. Так що так, такий салат. Вчора ми трошки попили водички ввечері, бо залишалось дуже мало. А зараз вона знову не розуміє, чому їй не включають воду. Мей. Мей, водичка. Качанчику йдуть якісь процеси. Да? Вже якщо я з цієї сторони обійду. Мерчить, мерликає. Давайся пузіка тобі поглажу, да? Що, водичку тобі не включить? Як завжди, жопка вище голови, мазукаємося, да? Це в нас такий кожен ранок. А потім, коли я вже ходжу на роботу, вона залазить і проситься на ручки. Я беру її, так дуже гарно стискаю, вона така вся довольна. І все, да, у нас такі ритуальчики невеличкі.
включила підігрів заднього та переднього скла. На годиннику зараз 8:35, бо в мене не переведений час, бо я не знаю, як його перевести. От. І зараз трошки будемо відтаювати оце крижане скло. Так. От. Тут вже трошки почало відтаювати. От. І ще ззаді. Зі мною нещодавно трапилась така річ, чому я дуже переживаю насчет того, що в мене не заведеться зранку машина. Моя малишечка, вона стояла на вихідних 2 дні, ми нікуди не їздили, вона просто стояла, нас занесло, її занесло в сугроб. От, і я в понеділок зранку, думаю, так, виїжджаю на роботу, все. Приходжу, думаю, о, блін, сугроб, треба почистити. Я ще трошки раніше вийшла спеціально, бо з вікна бачила, що її занесло, капець. От. І, в общем, я така сідаю, думаю, зараз включу підігрів, вона зараз заведеться, така все підігріється, вітається, якраз все почищу і поїду. І я сідаю, заводжу один раз, вона, типа, заводжу другий раз, вона така, типа, я така, блін, мене тупо перед очима пронеслося життя, типу, Маша стає, йде на зупинку, сідає в забиту маршрутку, чекає її 1.5 години, і щоб проїхати 2 зупинки, речі. Воно мені повезло, бо рядом зі мною був чоловік, який розігрівав свою машину. Я вийшла така, типу, кажу, типу, ви мені не допоможете. Він каже, я розумію вашу проблему, типу, ок, чекайте, чистити машину. В общем, я почистила капот. Він каже, з якого боку у вас? А я ще припаркувалася не задом, а передом. А він задом припаркований. Тобто в нас, коротше, різні ці капоти в різні боки. Він мені каже, З якої сторони у вас ця акумулятор? Я кажу, блін, я не знаю. Він такий, ясно. Коротше, йому прийшлось виїжджати, розвертатися. От, і він мене підзарядив. Я така, думаю, ура! Так що я тепер дуже гарно, дуже добре розігріваю машину, бо боюся, що я сяду, а вона не заведеться, нікого не буде рядом, щоб мені допомогти, і мені прийдеться їхати на маршруті. Бо я так звикла до комфорту цього автомобільного, що не хочу. От, так що я тоді запізнилася на роботу, але добре, що мені тоді допомогли. От, і це, до речі, посприяло тому, що він мені ще каже, типа, краще паркуйтеся задом. От, і це мені посприяло тому, що я така думаю, блін, треба, коротше, вчитися все-таки задом паркуватися, бо, типа, блін. От, ну, мало лі. І я почала це робити, і я, коротше, зрозуміла принцип. І я тепер, типу, як це кажуть, здобула левел паркування задом. І, в принципі, не скажу, що в мене завжди з першого разу виходить, але якщо, типу, трошки потім підправити машину, то, коротше, вообще шикарно. Я в шоці була сама від себе, що в мене це вийшло, і що, що це не настільки складно, що все в нашій голові, в плані, що здається, що це складно, що страшно, що не вийде. І ти такий, ні, не буду. Іншим разом, коли треба буде, типа, вже не буде ніякого виходу, тоді, типа, спробую. А насправді це, ну, може для когось ці слова будуть, типа, блін, та що вона там несе, типа, це дуже легко, але для мене це було складно. Реально, а тепер ні. В общем, бачиш, що моє скло трошки відмерзає. Зараз візьму свою, ну це не щітка, я не знаю, чистилка, якась така штука. І почищу скло. Буду їхати. Так. Тут чи ні? О, блін, ні. Я думала, воно вже... А воно трошки. Така корочка, навіть не знаю. Єлі-єлі воно відмерзло. І все, зараз заднє скло. Дивіться, що борулечки. Я так казала, що щось таке буде, бо вчора почався дощ. Може так ось якось. О, тут щось пішло. Вчора почався дощ, але добре, що не було прям супер мінусової температури. Бо я не відкрила. Ну, багажник я, напевно, і не відкрию. Я і не збираюсь цього навіть спробувати. Так. Заднє скло піддалось. Ура! Блін. А переднє треба буде довше. Можу поставити просто дульку ту на більшу мощність. Не знаю.
почищу, скільки зможу, може, і штучки теж. В принципі, ручки теж почищу. Надіюся, що в мене ці вітровики не відпадуть, від того, що я стукаю. Ну, сьогодні я вийшла зарані. В принципі, в мене є час займатися такою дурньою. О, в принципі, дивіться, якщо постукати, то воно якби. Це не майстер-клас від Марії, як відморозити скло на машині, але знову забула перчатки. Ну, хоча б отут вже краще набагато. Так, бачу, що отут почало відмерзати. Тобто вже якийсь прогрес іде. Зараз. Крижані фари. О, капот теж, мабуть, не відкрить. Бо йду з іншої сторони. Краще, хай відмерзає, я поки ще цю штуку почищу теж. Так, з тої сторони більш товстий слой. Тут я не можу зрозуміти. А, так, тут не відмерзло. Ну, мені хоча б отут трошечки. Ну, може, менше намерзне, хоча сьогодні так летить. Це все, не знаю. Як оце кажуть, купив машину, думаєш, блін, все. А ні, тут потім ще стільки всього ще треба робити з нею. Трошки. Так. Щось відтаяло. Ну мені отут треба. В общем, я знайшла спосіб такий самий трошечки постукувати легенько. І ці крижані штучки, вони як тріскаються і відлипають. Думаю, так буде скоріше. Так, отак от я почистила. Там трошки залишилось, але ну, що поробиш. Я змокла, капець. Бо йде оця мрячка, я капюшон наділа, але він в мене вже мокрий. Так, ну що. Розгонимо трохи льда. Включу сильнішу дойку. От, і думаю, що вже буду їхати. Я приїхала на роботу, але я, коротше, і тут теж не можу йти нормально, бо дуже слизько. Я вже про це казала, але, блін. Дуже повільний тут. А коли їхала біля заправки, то як зазвичай, там вже була гігантська черга. А я така думаю, блін, добре, що я вчора зранку якраз заправила собі машину, повний бак. От, бо зараз те, що черги будуть, а ще і буде те, що повний бак не можна буде заправляти. Ну, от там тільки ограничене кількість, типу, літрів. От. Більше видно. Світло так і не включили, так що сьогодні ми знову працюємо з генератора. І, до речі, черги на запальним ще й за того, що дуже багато людей використовують теж генератор. Я така запихана, бо я поки піднялася. Я піднялась на 9-й поверх. Я так запихалась, просто жесть. В общем, тут ловить зв'язок трошки. Я змогла дозвонитися до мами. До Олега я не змогла дозвонитися. От. У мами теж зі вчорашнього дня немає ні світла, ні води. І тільки от нещодавно з'явився зв'язок. От, ми змогли зв'язатися з нею. Ну, коротше, якось поки так. Я працюю, бо є електроенергія від генератора, і я можу робити свої робочі справи. От.
А як там далі? Ну, я надіюся, що десь ближче до вечора вже, ну, хоча б зв'язок буде. Хоча казали, що десь вже і воду пустили. От. А як в мене вдома, я поки не знаю, бо не можу зустрітися з Олегом. Ну, думаю, що там все окно, ну, хоча якби ще воду теж дали, то теж було, типу, вода, зв'язок і, типу, норм, в принципі. У нас з'явився мобільний зв'язок десь о 4-й годині, зараз 6-та. От, з'явився мобільний інтернет, і в мене я змогла зайти всі свої групи, на які я підписана, і почитати хоч якісь новини. От, до Олега я так і не змогла дозвонитися, тому що в нас тут вдома нема зв'язку, і з ним не з'єднувало. Мамі я в день змогла дозвонитися, і був гарний зв'язок, ми з нею поговорили. От, але вже ввечері я ще пару разів хотіла з нею зв'язатися, і в мене вже нічого не вийшло. От. Така от у нас темні. Це поодинокі вікна світяться, в кого що є. Все, буду сьогодні знов долати свої